Пам'ять 78-й річниці визволення міста Харкова від нацистських загарбників 17 серпня в Центральному парку культури і відпочинку імені Горького відкриття фотовиставка «Харків 1941-1943». Тим, хто цікавиться історією, буде пізнавально подивитись цю тематичну експозицію. Протягом тижня з 19 по 23 серпня в місті відбудуться покладання квітів до пам'ятників і братських поховань, мітинги реквіями та громадські понахіди. У всіх районах відбудуться пам'ятні та святкові заходи в знак пошани та вдячності всім, хто відстояв мир. Найочікуваніший понеділок для харків'ян – 23 серпня, день народження рідного міста. Дата хоча й не ювілейна, але гідна – 367 років. Цього дня відбудеться урочисте відкриття меморіальної дошки Геннадію Кернесу. Крім того, в місті почнуть свою роботу багато нових локацій для відпочинку, зокрема, оновлений харківський зоопарк. А на площі Свободи всіх чекатиме святкова розважальна програма. Крім того, 23 серпня у Харкові урочистим підняттям прапора – відзначать День державного прапора України. 24 серпня пройдуть заходи до Дня Незалежності України, покладання квітів до Монументу Незалежності, святкова програма «Кольори України» у парку Горького та хореографічно-театралізована вистава на площі Свободи. 29 серпня у Харкові відбудеться традиційний легкоатлетичний марафон «Визволення». Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.